Доброго дня, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Сьогодні у Центральному районному суді обиратимуть запобіжний захід підозрюваному у вбивстві вченого Миколи Шитюка. Клопотання прокуратура занесла до суду ще вчора. Чекають, хто буде суддею та коли призначать засідання. Очікується, що воно буде закритим. Нагадаємо, що 1 вересня на орендованій квартирі в одній з багатоповерхівок на проспекті Центральному було знайдено тіло історика Миколи Шитюка. Експерти зафіксували 17 ножових поранень в грудях, спині та шиї. 2 вересня поліція затримала підозрюваного. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Сьогодні у Миколаєві розпочалось голосування за проекти, які беруть участь у програмі громадського бюджету на 2019 рік. Експертна комісія допустила 54 проекти. Протягом 14 днів свій голос може віддати кожна людина, яка прописана у Миколаєві. На громадський бюджет 2019 року передбачено 12 мільйонів гривень. Серед проєктів, які були допущені до конкурсу, 28 великих та 26 малих. Способів голосування – 2. Останній день голосування – 17 вересня. На сьогодні у нас збільшились пункти для голосування. Це 3 пункти для голосування в адміністрації Інгульського району, в адміністрації Карабельного району і, як в минулому році, в департаменті надання з адміністративних послуг. Також залишається у нас електронне голосування за допомогою BankID та електронного цифрового підпису. Громадянин, який має бажання проголосувати, якщо він приходить в пункт для голосування, повинен взяти з собою свій паспорт або ID-картку, у кого який документ, з місцем реєстрації у місті Миколаєві. Сьогодні вранці сталося загоряння в металевих бункерах Миколаївського порту на вулиці Заводській. Повідомлення про пожежу надійшло до служби 101 о 6:58. Сигнал про задимлення надійшов на пульт спостереження. Робітники здійснили оповіщення відповідно до встановленого порядку. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. Пожежа охопила територію площею 40 квадратних метрів. За 2,5 години вогонь вдалося приборкати. На місці працювало 20 людей та 7 машин. Причини та обставини пожежі встановлюють. Миколаївські рятувальники провели інформаційно-профілактичний рейд серед відпочиваючих на узбережжі регіонального ландшафтного парку «Кінбурська коса». Та рейду попередити загибель людей на воді. У зв'язку з тим, що в Миколаївській області за рік вже трагічних випадків на воді сталося понад 40 випадків, з них 5 дітей. З цього приводу був організований та проведений рейд по місцям масового відпочинку на Кінбурській косі. Рятувальники проводили бесіди з відпочиваючими. Елементарні правила безпеки. Ми вам хочемо трохи їх напомнити. Ми ведемо себе прилично. Це хорошо. Ми ні костри не розводимо. Да, ми нічого не робимо. Ні мусор не оставляєте. Ні мусор ні. У нас мусорний пакет. Не йдете не в ліс, а в воду купатися. Правильно? Ну, щоб отдых був безпечний, ми вам таку листовочку дадимо. Возобновіть себе в пам'яті. Відпочиваючим були надані листівки з агітаційним матеріалом, де були та розказані основні моменти поводження як у лісі, так і на воді. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Теплопостачальні підприємства Миколаєва готові до опалювального сезону на 80%. Про це стало відомо під час наради з керівниками енергопостачальних підприємств у Миколаївській облдержадміністрації. Представники публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» розповіли, що тривають роботи по встановленню індивідуальних лічильників газу в квартирах багатоповерхового фонду.
Цьогоріч загальна кількість приладів обліку, яка буде встановлена, складає майже 11 тисяч. Публічне акціонерне товариство «Миколаївгаззбут» проінформувало про позитивний розгляд і виграні справи по позивним зверненням «Нафтогаз України» щодо стягнення заборгованостей по штрафним санкціям. Також доведено про загальний рівень розрахунків споживачів області за природний газ на рівні 93%. Другий сезон профорієнтаційного заходу «Клуб професіоналів» в обласному центрі зайнятості розпочали із зустрічі старшокласників із очільником міста Олександром Сінкевичем. Під час зустрічі з старшокласниками Олександр Сінкевич розповів про власний досвід та дав поради юнакам і дівчатам щодо вибору майбутнього фаху. У вас був бізнес, у вас були можливості, і вам захотілося показати ще чим. У мене стояла дилема, чи мені залишатися в цій країні, чи її на кращу змінити її. Я можу одягнутися в найкращі там туфлі, одягнутися в найкращий костюм. Але якщо я буду йти і провалюсь там в люк, і там скоро швидка допомога не доїде до мене, то на що ці всі гроші? Я ж їх не з'їм і не мене вилікують. Міський голова розказав, що і сам був на обліку у центрі зайнятості, коли депутати відсторонили його від посади восени минулого року. Тому бере участь у профорієнтаційному заході. Я знаю їх роботу не, як то кажуть, з книжок і не з телевізора. Я сам стикнувся деякий час назад з роботою. Дякую за те, що допомогли в той важкий для мене час. І насправді завжди йду на відповідні, на, скажімо так, кроки, щоб допомогти своїм досвідом, своїми якимись навичками іншим людям, які зараз знаходяться в процесі профорієнтації. 11-класниця Яна Касюкова мріє бути лінгвістом. Дівчина каже, не очікували, що спілкуватись із ними прийде саме мер. Ми дізналися, що в нас буде мер на зустрічі у останню мить, і ми не знали, що він буде спікером на нашої зустрічі. Це було дуже цікаво, і я не очікувала такого рівня, дуже високого, дуже якогось молодіжного, дуже не було занудно, було дуже цікаво, було дуже багато цікавої інформації, книжок. Мені дуже подобалась порада, що треба помилятися, вміти помилятися і признавати свої помилки. Цього не треба боятися. Мені дуже сподобалася його фраза. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.